Я думаю, що весь світ знає, що українські дівчата найкращі, найкрасивіші, найрозумніші, найкреативніші, найсучасніші. Якщо ми хочемо реальних змін в країні, то ці зміни можуть зробити тільки українські жінки. І тому ми за те, щоб свято 8 березня було щодня, щоб українську жінку поважали щодня, і щоб українську жінку не бачили як придаток до чоловіка. Тому що насправді будь-який чоловік нічого не вартий, коли поряд із ним немає найкращої української жінки. Я ніколи в житті не був в оточенні сілького багатьох жінок. І сьогодні мені влаштували таке свято, коли сотні жінок з усієї України приїхали напередодні свята 8 березня, які люди, в яких немає розуму, хочуть скасувати свято 8 березня. Хай вони мозгів собі додають. А свято 8 березня повинно в жінок бути кожен день. От наше завдання – забезпечити це. І абсолютно правильно. І тому ми без жінок – чоловіки слабкі. Але дуже важливо, щоб і чоловіки допомагали і підтримували наших найчарівніших, найкращих жінок. Ви нам допоможете. Так, і свято у вас. І свято. Я допомагаю. Вот.